Двоє поранених вояків та 21 ворожий обстріл. Минула доба в зоні бойових дій була неспокійною. 6 разів окупанти бралися до забороненої Мінськом зброї. Двічі міномети 120-го та 82-го калібрів руйнували тишу в околицях Луганського. Решта обстрілів відбулася на Донецькій ділянці фронту. Там, поблизу позиції українських захисників, окрім дрібних набоїв, падали міни 82-го калібру та набої БМП. Основні протистояння учора зафіксовані на Приазов'ї. Там же поранень зазнали двоє наших бійців. Українська розвідка повідомляє також про втрати з боку окупанта. 3 загиблих і 2 поранених.